частіше українці починають звертатися до професійних психологів. Ми особисто вважаємо, що це не тільки марна трата часу, але і грошей. Просто зараз для всіх вас безкоштовний сеанс психотерапії. Зустрічайте наш стендап-комік Максим Кравець. Всім привіт, всім привіт. Сім'я – це моє. Сім'я – це моє. Мені трошки більше 30 і чуть менше 40. Мені 39. Я одружений, і ми з дружиною, ми така класична українська сім'я. У нас є все як всіх. У нас є кульок для кульків. У нас є великий подарунковий пакет, в якому ми тримаємо маленький подарунковий пакет. У нас є сервант, в якому стоїть сервіз для особливих гостей. Я кажу: Галя, кохана, а що це за особливі гості, які до нас ні разу за 10 років не прийшли? Просто складається враження, що навіть якщо б на Пасху до нас прийшов винуватець свята, постукав, я відкриваю, кажу: о, Ісус Йосипович, заходьте. То жінка все одно поставила граняні стакани, бо мало ли хто ще може зайти, да? От все життя так, все життя. Повертаюся нещодавно додому, відкриваю двері, а в дверях жінка з кастрюлею. Каже: будеш борщ, я собаці виливаю. І мені стало приємно. Мене першого запитали. Помогло бути: Тузік, будеш борщ, бо зараз голота прийде, ти будеш без кейтеринга просто. Я ж так не роблю. Я ж не кажу: Галі, якщо ти через 5 хвилин не будеш готова на концерт Винника, я їду з Тузіком, так? Такого нема. І в мене взагалі деколи складається враження, що от жінки, вони одружуються тільки для того, щоб потім решту життя бачити людину, яка винувата в всіх її бідах. Тому що тільки жінка в одну секунду може все поміняти. Знаєте, мужики, вам то знайомо, ви на роботі, пашете, що, купа роботи, це дзвінки, дзень-дзень-дзень-дзень-дзень-дзень. Алло, що ти хотіла? Вже нічого. Кажу: Галь, в тебе все нормально? А як ти думаєш? Кажу: я не думаю, я питаю. В тому то і проблема, що в наших відносинах думаю тільки я. Як так? Як так? На одному місці. Я на роботі, дружина телефонує і каже: слухай, а прийди сьогодні трошки швидше, я приготую вечерю, повечерю. Я все, на крилях кохання лечу, пів сьома вечора, заходжу, лежить, дивиться телевізор. Кажу: Галя, де вечеря? Нема. Чому? Ж не було настрою. Ми, мужики, би віддали ногу, щоб вирішувати всі свої проблеми з допомогою настрою. Приходять колектори, приходять: так, Максим Михайлович, поверніть 10 тисяч гривень. У мене щось нема настрою. І колектор такий: у мене тепер теж. Давно одружені, і нещодавно щось психанули. Лягали дуже пізно спати, десь пів десятої. Я в окулярах, намагаюся зареєструватись в інстаграмі. Вона читає журнал «Здоров'я», «Чоловіче здоров'я». І каже: Максим, я тут вичитала, що ранковий секс і імбирний чай – це прекрасна профілактика інфаркту. Враховуючи, що ми вже 10 років разом, вже зранку у нас був розкішний імбирний чай. Тому що, як на мене, ранкові втіхи – це має бути спонтанна атракція, да? Я сумніваюся, що про це хтось домовляється. Нема такої сім'ї. Максим, може зранку пошалім? Ну, не знаю, давай попробуємо. Я ставлю на 10 хвилин скорше будильник. Давай на 5. І зранку 6:55, ранкова втіха. Галь, танцюємо? Ні. Спимо? Угу. Я тебе люблю, я тебе теж. Да. От так. І в нас зараз двоє дітей, і, звичайно, ну, мало часу, для, щоб побути наодинці. Слава Богу, що є такий мультфільм, як «Маша і Медведь». Да? Особливо мені подобається новорічна серія. Вона триває 6 хвилин 32 секунди. І ви чули всі, напевно, про рефлекси Павлова.
що через 50 років там моя дружина захоче інтиму. Мені не треба буде ніяких препаратів. Я просто дістану пульт і... Я вам дякую, любіть жінок!